Ну резко, Егор. Ты все яблоки. Віка, Вік! Вік! В принципі, це може стати рівно. Воно така. Може ні, слухайте, а положите разом, а вони вийдуть собі вибрати. Що ми, дівчата, собі думаємо, найкращого даємо. Та отож, знаєш, як не хочеться. Thank you.
менше і менше. Добре, чола знімемо, так і буде, там подумаємо. Все! І ще маленького оцього дайте. Даєте! 2000 гривень! Ну давай! Або вимітайте! Яке вже тоді? Так хто тут таке? Все, тримай, більше не дамо. Більше не дамо. Дві! От дві! Шевченко залишився ще. Добре, стола знімем, так і буде. Взагалі, ти що не так? Ну, так, та розбирайте його швидше, швидше, хлопці! Розбирайте! Затримайте, не пускайте! А ну покажіть. А ви музики граєте? Покажіть. Покажіть. О, давай. А от парту. Парту. От, подивіться. Танцюєш, то малому. Ви танцювали. На, молоду. Може, не беремо. Давайте, хай мати заходить, хліб принесли, хай мати йде вперед, буде зараз хлібом міняти. Що ти, ну, до столу? Так, до столу? Так, пропустіть.